Підприємці та реалізатори у цих торгових рядах не можуть зрозуміти, що сталося. Вони тут з півтора десятка років спокійно працювали, сплачували податки, аж раптом опинилися поза законом. Ну, до цього моменту більше 10 років він существував, і як би нам ніхто не говорив, що ми преступники, ми незаконно торгуємо. А чому-то от зараз, коли прийшла нова влада, нас почали безконечно теребити. Їхні споруди міська влада хоче знести. Вони тут начебто стоять незаконно. Мовляв, у підприємців немає дозволів, аби займати це місце. А тут раптом виявилося, що потрібно звільнити дорогу. Замість ринку тут мають їздити автомобілі. Коли кіоски ставляться просто на дорогу, де раніше їздили машини, ну, це ж, як з моєї точки зору, це із ряду вон виходяче. Несподіване бажання влади очистити дорогу від підприємців останніх дивує. А щодо незаконності, вони іншої думки. Мовляв, усі документи у них є. Та й взагалі це не кіоски, а капітальні будівлі. Наприклад, у них є фундамент і навіть виділені адреси. Та й взагалі не можна просто так приїхати і забрати приватну власність. Це єдиний для мене істочник доходу. Просто якщо в 90-х закривались, допустим, підприємства, альтернатива ринки. Зараз альтернативи немає. Що нам робити? У міськраді є відповідь на це запитання. Зокрема, реалізаторам і підприємцям можна перейти працювати на легальних ринках. Або, наприклад, можна орендувати приміщення у торговельних центрах. Ну, людей роботи на самом деле ніхто не лишає. Люди, які торгують в цих ларьках, у них є огромне кількість варіантів знайти собі нове місце для оренди. Власник споруд, які хочуть знести, впевнений. Справа тут не у бажанні звільнити дорогу автомобілям. На його думку, це пов'язано з власними інтересами мера Бориса Філатова. Мовляв, хоче змусити підприємців торгувати на тих ринках, де в нього є своя частка власності. Йому принадлежить доля в Озерці через афілірованих з ним ліц і маса інших долей в об'єкті. Ну, він не розуміє, що на Озерці люди просто не зможуть їх торгувати, і він просто їх лишить. Точно так же, як в його пасажі, Лайбері. В Сумі теж люди не зможуть торгувати тапочками по 20 гривень. Вулицю Боброва хочуть очистити для проїзду автомобілів через кілька днів. В той же час не проти перенести строки на місяць пізніше. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.